З Петром Черником, військовим аналітиком, полковником ЗСУ. Пане Петре, доброго ранку і слава Україні. Вітаємо. Героям слава. Пане Петре, от щодо контрнаступу, яке є різні аналітики, різні навіть організації називають от дату квітень цього року, так от щодо нього є певна така проблема, це все-таки чи встигнемо ми отримати все необхідне озброєння, військову техніку до цього часу. Також проблемою є боєприпаси, адже промисловість країн Заходу ще не встигла розгорнутися наповну. От як ви особисто вважаєте, чи є у нас шанс, що ми встигнемо все-таки наростити і постачання, і отримання снарядів, і все-таки чи встигнемо ми отримати достатньо танків і БМП західного зразка для того, щоб контрнаступ провести максимально ефективним і з мінімальними втратами для особового складу? На мій погляд, так, дійсно, на середину весни, а скоріше кінець весни, початку літа, передумова для контрнаступальних дій, для нашої третьої великої операції, таки мала би складатися. Чому? Величезний бронепакет до нас у дорозі. Поза 1000 одиниць машин найрізноманітнішого класу. Це насправді дуже і дуже багато. Плюс задекларовано щонайменше важких танків Challenger 2, Leopard 2 і Abrams у кількості до 300 одиниць. Перші одиниці вже поступили в Україну. І я думаю, що цей потічок уже не можна зупинити. В частині боєприпасів дійсно ніхто не чекав такої війни, як сталося в Україні. На початок цієї війни, скажімо, американці мали всього 2,5 мільйони запасів снарядів до 150-мм установок, в той час, коли Російська Федерація на початок війни мала в межах від 15 до 20 мільйонів снарядів до своїх калібрів. Дійсно, неспівмірні величини. Але разом з тим, останній Бухарестський саміт НАТО, котрий відбувся минулого року, ніщо інше, як велике перезапускання воєнних конвейерів Європі і в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Упевнений, що всі заводи і виробничі потужності, котрі могли стати на виготовлення даної продукції, стали. Але розуміємо, що це все ж таки складні технологічні процеси. І аж так швидко, як би нам цього хотілося, не буде. Але оптимізм полягає в тому, що у росіян наростає дуже критичний снарядний голод. Якщо всередині літку виставляли вогневі вали від 45 тисяч до 80 тисяч снарядів на день, то сьогодні ледве 15 тисяч. Мені видається, що на літо вони вийдуть десь на 4-5 тисяч, а це є показники виробництва місячної норми нашого одвічного ворога. І от тоді, дійсно, коли запрацює все західне, у нас з'являється оптимізм на контрнаступ. Але розуміємо, що війна екзистенційна, що вона смертельна для Путіна і взагалі для московитів, і вони направді будуть битися до останнього патрона. На жаль, людський потенціал неспівмірний з нашим.